Наблюдательный совет и правление Национальной общественной телерадиокомпании Украины посетили Донбасс. Сегодня в Северодонецке они ознакомились с работой луганского филиала, в который входят телеканал «Лот» и «Радио Пульс». Позже пообщались с руководством области о взаимоотношениях СМИ и власти. Подробнее об этом смотрите в нашем материале. Делегация Наблюдательного совета Национальной общественной телерадиокомпании Украины ознакомилась с работой своего луганского филиала. С коллективом телеканала «Лот» и «Радио Пульс» киевские гости обсудили проблемы, а также поговорили о специфике вещания на Донбассе из-за близости к оккупированным территориям. Розробляється набір рекомендацій в Києві для спеціально для вас, а окремо міністерство, окремо Верховна Рада працюють над тим, які додаткові інструменти медійні мають бути, які, власне, дадуть відповідь на запитання по контрпропаганді, по інформаційній безпеці, по інформаційній грамотності. После столичная делегация встретилась и с руководством области. Там обсудили информационную безопасность в регионе, новые форматы общественного вещания, а также взаимодействие луганской филии и органов власти. Готовність влади відповідати і бачити в журналістах не там своїх слуг, а розуміти їхню функцію. Без позиції влади об'єктивної картинки не вийде, балансу навіть не вийде. Спасибі за те, що це є тут. Ми будемо намагатися зі свого боку стимулювати тут розвиток мовлення, фінансування відповідних інформаційних проєктів, які дозволять тут створити реально українське інформаційне середовище. В свою очередь областная власть ответила, что готова поддерживать луганскую филию общественного вещания, но все упирается в финансирование. Нам вже потрібно розвиватися і переключатися, можливо, на інші міста. Величезна кількість тем, які можна обговорити з суспільством. Найголовніше, це нам потрібно вихід на супутник. Якщо ми точково в кожну оселю поставимо супутниковий комплект з можливістю налаштування лише на один супутник АМОС-3, де 100 українських каналів, ми і в тому числі «Лот», ми заведемо в кожну конкретну оселю. Члены наблюдательного совета утверждают, что пока для Луганской области спутника нет. Супутників на всю систему ПАТ ЦТУ є всього кілька. Центральних каналах – це UA перший, це UA Крим і UA Культура. І так само один супутник, який був у обласної київської філії, віддали ось нещодавно з 1 квітня Донецькій філії. Но даже и без спутника телеканал «Лот» и «Радио Пульс» постоянные в гости в домах жителей области. Луганская филия начала вещание практически с нуля и за 2 года стала лидером в регионе, отметил народный депутат Украины Юрий Павленко. На Луганщині динамика є достатньо позитивною за ці більше як 2 роки. В порівнянні там з Донецькою значно кращою. «Лот», дякуючи роботі колективу, керівництва і співпраці з адміністрацією, вирвався в ці лідери. Екатерина Тирина, Ніколай Різніченка, «Події».